перше чергове завдання для нас було – це розбігтися після такої важкої дороги, яку ми подолали. Ну, слава Богу, ми добрались, то сьогодні 45 хвилин, 50 потренувалися, пробігли та пограли квадрат для емоцій, акліматизація трішки, та працюємо. Вже втягуємося в процес. В першу чергу відновитися, дорога була доволі тяжкою. Трохи пробіглися, привели м'язи в тонус і завтра вже почнемо працювати. Гарні умови, гарні поля, погода добра, так що в принципі все подобається. Поле достатньо непоганого рівня для першого тренування. Далі подивимось, то взагалі погода супер, то що нам ще треба, то я думаю, все буде добре. Гарна погода і ми, в принципі, як після українських морозів, то тут добрі умови для роботи. Я думаю, що з перших днів буде все добре. Акцент будуть робити в перші дні, ну я думаю, на фундамент, закладання фундаменту загального, бо це збори, то перший-другий тиждень буде важкий. То ми будемо під навантаженнями працювати та грати ігри контрольні. Так що працюємо. В першу чергу перший тиждень буде на фізичну витривалість, силу. Будемо в першу чергу працювати, набігувати свій кілометраж. А потім вже будемо працювати над тактичними схемами. Ми пробігали кожне коло за хвилину 30, на протязі 18 хвилин, два тайми. Я бував в цьому місці раніше, і мені відомо, що тут дуже добрий готель, якісні тренувальні поля, тренажерний зал. Тому це гарне місце для такої професійної футбольної команди, як Кривбас. Я не впевнений, що мені потрібна адаптація, тому що тут гарна погода. Всім подобаються такі сприятливі умови. Тепер, коли відпустка скінчилася, пора працювати і рухатись далі.